Головним нововведенням останніх днів стала відмова від використання електронного підпису для отримання сертифікату. Ми дуже уважно слідкуємо за усіма проблемами користувачів. Зараз розпочалася така дуже масова активна вакцинація, і дуже багато користувачів не готові до використання електронного підпису, тому ми на минулому тижні знайшли спільне технічне та юридичне рішення і максимально спростили отримання українцями цифрових ковідних сертифікатів. Відтепер для отримання такого документу фактично потрібно або пройти ідентифікацію в мобільному застосунку, або реєстрацію на порталі, і далі в один клік отримується цифровий ковідний сертифікат. Простіше не буває. Але хочу звернути увагу, що для користувачів мобільного застосунку потрібно оновити версію, щоб ця функція стала доступна. Для користувачів Android ця версія 3.0.14, для користувачів iOS ця версія відповідна 3.0.18. Це дійсно важлива інформація. Я дуже прошу представників засобів масової інформації максимально розповсюджувати цю новину, адже це дійсно важливе спрощення. Сертифікати стали набагато доступнішими для українців. І ми там буквально вчора спільно з колегою з МОЗ відвідували пункти масової вакцинації. Ми бачили, як громадян одразу після вакцинації, виходячи з пунктів, намагаються згенерувати сертифікат. Ми з ними спілкувалися і бачимо, що дуже багато українців поки що не знають про цю інформацію, про те, що сертифікат став простіше, про те, що не потрібно електронного підпису. Дуже багато ще питань в соціальних мережах, на підтримку, до контактних центрів. Тому дуже важливо зараз охопити якомога більше наших громадян, які зараз активно вакцинуються, для того, щоб вони розуміли, як зараз простіше і легше отримувати сертифікат.